Частина третя. Вогонь горить ясно. У будинках по всій вулиці засвітилися вікна, загрюкали двері. Люди вибігали побачити виставу. Біті і Монтег дивились один зі стриманим задоволенням, другий, не вірячи власним очам, на будинок, головну арену дійства, де жонглюватимуть смолоскипами і ковтатимуть вогонь. «Ну, – сказав Бітті, – ось ви й маєте те, що хотіли. Друзяка Монтег хотів долетіти до сонця, а тепер, коли опалив крильця, дивується, як це могло трапитися. Хіба вам не досить було того натяку, коли я прислав механічного пса до ваших дверей?» На застиглому обличчі Монтега не проступало нічого. Голова його важко і повільно, ніби кам'яна, обернулася до сусіднього будинку, темного і похмурого, в обрамленні яскравих квітників. Бітті зневажливо пирхнув. «Ето ближче! Невже вас обдурила та маленька зайди голова зі своїм заяложеним репертуаром? Га, Монтег! Квіточки, метелики, листячко, заходи сонця! Хай їм чорт! Усе це занотовано в її картці! Хай мене дідько вхопить, коли я не вцілив у самісіньку точку! Досить подивитися на ваше розгублене обличчя. Кілька травинок і місяць молодик. Яка нісенітниця! І що доброго вона цим зробила?» Монтег сів на холодне крило саламандри. Кілька разів крутнув головою праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Вона все бачила. Вона нічого нікому не зробила. Вона нікого не чіпала. Не чіпала? «А вже ж! А коло вас не крутилася? Ох, ці вже мені благодійники з їхніми витягнутими святенницькими пиками, з їхнім пісним мовчанням і з єдиним талантом примушувати людину відчувати себе в чомусь винною. Хай би їх усіх чорти взяли, наче ото сонце зійшло опівночі, аби і в ліжку не дати людині спокою». Двері відчинилися. По сходах збігла Мілдред, наче в кошмарному сні, тримаючи в закляклій руці валізу. Біля тротуару тієї ж миті з шурхотом зупинилося таксі. «Мілдред!» Вона пробігла повз нього, вся напружена, обличчя біле від пудри, рота не видно, забула підфарбувати губи. «Мілдред, невже це ти подала сигнал тривоги?» Вона засунула валізу в машину і сама, опустившись на сидіння, пробурмотіла. «Бідолашні мої родичі! Бідолашні! Все загинуло! Все, все тепер загинуло!» Бітті вчепився Монтегові в плече. Таксі рванулося з місця і зі швидкістю 70 миль на годину зникло в кінці вулиці. Почувся дзвін. Ніби на скалки розбилася мрія, створена з фігурного скла, дзеркал і кришталевих призм. Монтег зненацько озирнувся. Його, мов, підштовхнув порив вітру, що не летів не знати звідки. І він побачив, що Стоун мене Блек, махаючи сокирами, трощать віконні рами, що був протяг. Почувся шерех крилець метелика, що б'ється в холодну чорну перепону. «Монтег, це я, Фабер, ви чуєте мене, що там скоїлось? Тепер це вже скоїлося зі мною», – відповів Монтег. «Яка прикрість», – вигукнув Бітті. «В наш час кожен чомусь вважає, навіть цілком певен, що з ним не може статися ніякого лиха. Інші вмирають, а я живу. Для мене не існує ані наслідків, ані відповідальності. Але ж вони є. Та годі про це. Коли вже дійшло до наслідків, то не до балачок, чи не так, Монтег?» «Монтег, ви можете врятуватися, втекти?» – запитав Фабер. Монтег повільно йшов до будинку, але не відчував, як ноги ступали спершу по цементній доріжці, потім
в росяній нічній траві, десь поруч клацнув запальничкою Бітті, і Монтек зачаровано втупився, що то гарячий язичок полум'я. Чому вогонь сповнений для нас таким хчарів? Чому байдуже, провік, нас завжди тягне до нього? Бітті загасив маленьке полум'я і знову видобув його. Вогонь – це вічний рух. Це те, що людина завжди прагнула – знайти, але так і не знайшла. Або майже вічний рух, якщо його не гасити. Він горів би протягом усього нашого життя. Що таке вогонь? Це тайна. Вчені щось булькочуть про тертя і молекули, але вони й самі нічого досі не знають. Справжня принадність вогню в тому, що він знищує відповідальність і наслідки. Якщо є певна проблема, вона надто обтяжлива, впіч її. Зараз, Монтег, такий тягар ви. Вогонь зніме цей тягар з моїх плечей швидко, чисто і певно. Гігієнічно, естетично, практично. Монтег дивився на свій дім, який здавався йому тепер чужим і дивним. Пізня нічна година, шепіт сусідів, скалки скла. Там на підлозі книжки з подертими палітурками і розірваними сторінками, що розліталися, мов лебединий пух. Небезпечні книжки, які не були зараз такого безглуздого вигляду, мабуть, не заслуговують, щоб заради них хвилюватися, бо це всього-навсього пожовклий папір, чорні букви, пошарпані обкладинки. Звичайно, Мілдред, вона, певно, бачила, як він ховав книжки в саду і знову внесла їх у дім. Мілдред, Мілдред, я хочу, щоб ви особисто виконали цю роботу, але не з гасом і сірником, а з вогнеметом. Ваш дім вам і прибирати. Монтег, хіба ви не можете втекти, сховатися? Ні, розпачливо вигукнув Монтег. Механічний пес, через нього не можна. Фабер почув, але почув і брандмейстер. Він подумав, що ці слова стосуються до нього. А вже ж, пес тут поблизу. Тож не робіть дурниць. Готові? Так. Монтег клацнув запобіжником вогнемета. Вогонь! Довгий язик полум'я вирвався з вогнемета, вдарив у книжки, відкинув їх до стіни. Монтег увійшов до спальні і двічі вистрілив по широких ліжках. Вони голосно засичавши запали так люто, аж Монтег здивувався. Хто б міг подумати, що в них стільки вогню й пристрасті? Він попалив стіни, спальні, туалетний столик дружини, бо жадав усе це змінити. Попалив стільці, столи, а в їдальні – столові прибори, пластмасовий посуд. Усе, що нагадувало про його життя в цьому порожньому домі, поруч із чужою жінкою, яка забуде його завтра. Врешті, вона вже забула його і мчить зараз самотньо по місту, чуючи лише те, що нашіптує їй у вуха радіочерепашка. Так, як і раніше, коли то було насолодою. Приємно було дати волю своєму гніву, палити, рвати, руйнувати, дерти на шматки, нищити безглузду проблему. Нема виходу, то не буде й проблеми. Книжки, Монтег! Книжки підстрибували і танцювали, наче опалені птахи. Їхні крила пламеніли червоним і жовтим пір'ям. Нарешті він війшов до вітальні, де в стінах спали велетенські, безмовні чудовиська, занурившись у порожні білі думки й холодні сніжні сни. Він вистрілив у кожну з трьох голих стін, і вакуумні колби, засичавши, вибухнули. Порожнеча відгукнулася ще дужчим сичанням, безглуздим криком. Він намагався уявити порожнечу,
яка народжувала такі самі порожні образи, і не міг. Він затамував подих, щоб та порожнеча не всмокталася в його легені. Він розтяв її, відступивши назад і пославши в подарунок вітальні ще одну велетенську яскраво-жовту квітку. Вогнетривкий шар на стінах тріснув, і полум'я струсонуло будинок. «Коли закінчите, знаєте, що ви заарештовані», – пролунав позаду голос Бітті. Будинок завалився купою чорного жару і чорної зли. Він лежав, укритий ковдрою, сонно-рожево-сірого попелу, і султан диму хитався над ним, здіймаючись високо в небо. Було пів на четверту ранку. Люди порозходились по домівках. Від циркового балагану залишилася тільки купа головешок і щебінки. Вистава закінчилась. Монтек завмер, тримаючи вогнемет у безживних руках. Великі плями поту розповзалися під пахвами. Обличчя було вимазане сажею. Пожежники мовчки стояли позаду нього. Тьмяний відблиск тліючих жарин освітлював їхні лиця. Монтег двічі пробував заговорити. І нарешті, зосередившись, він спитав. «Це моя дружина подала сигнал тривоги?» Бітті кивнув. «А ще раніше це зробили її приятельки, та я не хотів поспішати». «Так чи інакше, ви все одно попались би. Яка дурість читати вірші кожному стрічному? Це міг зробити лише безнадійний дурень. Дайте комусь прочитати кілька римованих рядків, і він уже вважає себе володарем Всесвіту. Ви уявили собі, що можете творити чудеса вашими книжками? Але ні. Світ залюбки обходиться без них. Дивіться, до чого вони вас призвели. До зв'язку. Загрузли в трясовині. Досить мені торкнутися мізинцем, і ви втопитесь». Монтех навіть не поворухнувся. Шалений землетрус, вогняна буря зрівняли його дім з землею. Десь під тими уламками була похована Мілдред і все його життя. Він не міг зрушити з місця. Відлуння землетрусу ще гомоніло в ньому. У душі кипіло, переверталося, тремтіло. Коліна підкошувалися від надмірного тягара втоми, подиву, гніву. Він покірно дозволив Бітті завдати удару за ударом. «Монтег, ви ідіот! Монтег, ви несосвітенний дури! Ну навіщо ви це зробили?» Монтег не чув. Він був далеко звідси, подумки тікав, рятувався, залишивши своє мертве, замащене сажею тіло на поталу цьому божевільному. «Монтег, тікайте!» – наполягав Фабер. Монтег прислухався. Бітті щосили вдарив його в голову. І Монтег, заточившись, подався назад. Зеленава куля, в якій шепотів і кричав Фаберів, голос випала на доріжку. Бітті, посміхаючись, підняв її. Приклав до вуха. Монтег почув далекий голос. «Монтег, що з вами? Чи все гаразд?» Бітті підняв кульку від вуха і поклав до кишені. «Он воно що? Значить, тут щось більше, ніж я думав. Я бачив, як ви нахиляєте голову, до чогось прислухаєтесь. Мені спершу здавалося, ніби до черепашка. Але коли ви раптом порозумнішали, мене це зацікавило. Гаразд. Ми вистежимо вашого приятеля, і тоді йому буде непереливки». «Ні!» – скрикнув Монтег. Він посунув запобіжник вогнемета. Бітті кинув бистрий погляд на Монтегові пальці. Очі його ледь розширилися. Монтег побачив у них подив і сам мимохідь глянув на свої руки, що вони ще наробили. Згодом, пригадуючи минулі події, він ніяк не міг збагнути, що його спонукало вбити самі руки чи реакція Бітті на їхню поведінку. Лавиною прогоркотіли останні розкати грому, торкнувшись його слуху, але не свідомості.
Міття глузливо посміхався. Еге ж, це такий спосіб примусити себе слухати. Наставте пістолет на чоловіка, і він вас хоч не хоч вислухає. Ну давайте, що ви скажете цього разу? Чому ж ви не частуєте мене Шекспіром? Ви жалюгідний вискочко. Твоїх погроз я не боюся, Касі. Вони, як марний вітер, пролітають мимо. Мене бо захищає честь моя. Здається, так. Номер 6. Ви нікчемні літератори. Натискайте на спуск. Він ступив до Монтега. Ми завжди палили не те, що треба. Тільки спромігся вимовити Монтег. Дайте сюди вогнемет, Гаю, сказав Біття. Усмішка застигла на його устах. Але за мить він перетворився на огняний клубок, на ляльку, що стрибала, корчилася, лементувала. Ній не залишилося нічого людського. Огняна куля качалася по лужку, бо Монтег випустив у неї довгий струмінь рідкого полум'я. Щось засичало, ніби хтось смачно плюнув на розжарену грубку, забулькотіло, запінилося, наче пригорщу солі кинуло на величезного чорного равлика, і він перетворився на гидкий слиз, закипівши жовтою піною. Монтег заплющив очі, закричав. Він намагався заткнути вуха руками, щоб не чути цих звуків. Біті підстрибував, падав, знову підстрибував, знову падав і нарешті скорцюрбився, обм'як, мовоскова лялька на вогні, і затих. Два інших пожежники закам'яніли, мов бовдори. Монтег, на силу подолавши напад нудоти, наставив на них огнемет. «Поверніться!» Вони підкорилися. Під струменів по їхніх посірілих, мов виварене м'ясо обличчях. Монтех ударив по голові одного, другого, збив каски, повалив їх один на одного. Вони впали і застигли. Легкий шерех, мов упав осінній лист. Монтех озирнувся і побачив механічного пса. Той був уже десь посередині лужка і мчав легко і нечутно, ніби густа хмара чорно-сірого диму, яку підганяв вітер. Пес стрибнув, злетів футів на 3 над головою Монтега, розчепіривши павучі лаписька, вистромивши свій єдиний зуб – прокаїнову голку. Монтег зустрів його спалахом полум'я, чудовою вогненною квіткою. Її жовті, сині, жовто-гарячі полюстки – закрутилися навколо металевого собаки. Вдягли його в нову одіж, і він ударив Монтега всім тілом, відкинув його разом з огнеметом кроків на 10 до підніжжя дерев. Монтег відчув, як пес хапає його за ногу, стромляє голку, і тієї ж миті полум'я відкинуло пса в повітря, викрутило металеві кістки, вивернуло розпечені нутрощі, і вони вибухнули червоними бризками, наче ракета. Монтех лежав, дивлячись, як це мертве, водночас живе тіло перекинулося в повітрі і, впавши, затихло. Здавалося, пес навіть тепер ладен кинутися на нього і впорснути всю отруту, яка вже почала діяти на ногу. Він відчув полегшення і страх, наче людина, що встигла відскочити від машини, яка мчала з швидкістю 90 миль на годину, і лише зачепила її крилом. Він боявся підвестися, боявся, що не зможе зовсім ступити на занімілу ногу, а все його тіло почало потроху ціпеніти. Вулиця безлюдна, будинок згорів, як стара театральна декорація. Інші будинки занурилися в пітьму. Поруч рештки механічного пса. Трохи далі труп Бітті. Ще далі двоє пожежників. І Саламандра. Він глянув на велетенську машину. Її теж слід знищити. Ну, подумав, побачимо, чи дуже тобі перепало. Спробуй настати на ноги.
Обережно. Отак. Він стояв, але в нього була тільки одна нога. Замість другої – мертвий оцупок, обвуглений шматок дерева, що його він мусив тягти за собою, мов покару за якийсь потаємний гріх. Коли він ступав на неї, спочатку в литку, потім у стегно вгороджувалися тисячі срібних голок. Він заплакав. «Ні, йди, тобі не можна залишатися тут». Подекуди в будинках знову засвітилися вогні. Чи то недавні події розбурхали людей, чи їх тривожила незвичайна тиша, Монтех не знав. Припадаючи на ушкоджену ногу, підтягаючи її руками, він розмовляв з нею, схлипував, наказував їй, проклинав її, благав допомогти йому врятувати життя. У темряві чулися крики й голоси людей. Він дошкульгав до заднього двору, що виходив на глухий провулок. «Бітті, – думав він, – тепер ви вже не проблема. Ви завжди говорили, навіщо розв'язувати проблему, коли можна спалити її? Так от я і зробив те і те. Прощайте, брандмейстере!» Спотикаючись, він шкандибав у нічній пітьмі. Гострий біль пронизував ногу щораз, як він ступав на неї. І Монтег думав: «Дурень ти! Дурень! Жахливий дурень! Чортів дурень! Ідіот! Дурень проклятущий! І ще тричі дурень! Дивись, що ти накоїв! І як тепер це розплутувати? І що тепер робити? Гордість, будь вона проклята, і гнів! А відтак він все зіпсував, усе згубив і наплював на всіх і на себе. Але ж і на нього стільки навалилося. Бітті, ті жінки, і Мілдред, і Кларіс, все відразу. І все-таки немає тобі прощення, нема. Дурень, клятий дурень, так себе виказати. Ні, ми що врятуємо? Що можна, зробимо, що можна? А коли вже доведеться горіти, то прихопимо декого з собою». Раптом він згадав про книжки і повернув назад. Так, про всякий випадок. Він знайшов книжки там, де залишив, біля садового паркану. Мілдред, хвалити Богу, забрала не всі. Чотири ще лежали там, де він їх заховав. У пітьмі чулися крики, спалахували вогні. Десь у далині горкотіли інші саламандри. Ревіння їхніх сирен зливалося з ревінням поліцейських автомобілів, які мчали нічним містом. Монтег взяв чотири книжки, знову застрибав, зашкутигав, провулком раптом упав, наче йому відтяли голову і залишили саме тіло. Щось несвідоме спонукало його зупинитися, жмурнуло на землю. Він лежав там, де впав, і плакав, скоцюрбившись і уткнувшись обличчям у рінь. Бітті хотів померти. Плачучи, Монтег зрозумів, що це було саме так. Бітті хотів померти, адже він стояв, навіть не намагаючись захиститися, стояв собі, знущаючись із нього, під'юджуючи його. Від цієї думки Монтег раптом перестав ридати. Йому перехопило подих. Як дивно так прагнути смерті, щоб дозволити вбивці ходити круг тебе зі зброєю в руках і замість мовчати, і тим зберегти собі життя, кричати на нього, висміювати, доки він розлютиться, і тоді здалеку долину втупить ніг. Монтех сів. Треба тікати. Підводься, мерщій, не можна сидіти. Але він ще схлипував. Треба заспокоїтися. Ось уже напад плачу минає. Він нічого не хотів. Він не хотів убивати нікого, навіть Бітті. Тіло його скорчилося, наче на нього линули кислотою. Він затулив рот рукою. Перед очима стояв Бітті, спочатку непорушний, потім весь у вогні, як смолоскип, а тоді на траві, судомлений. Монтех кусав собі пальці. «Я не хотів, Боже мій, я не хотів цього!» Він намагався все скласти докупи,
пригадати своє звичне життя за кілька днів до того, як у нього вдерлися решето і пісок, зубна паста днем, дзищання джмеля у вусі, світлячки пожежі, сигнали тривоги і ще надто багато чого для кількох коротких днів, надто навіть для цілого життя. Тупіт ніг чувся вже в кінці провулка. «Вставай!» – сказав він собі. «Вставай, хай тобі чорт!» – наказав він хворій нозі і підвівся. Біль гострими шипами шпигонув у коліно, потім кольнув тисячами голок, тоді тупими шпильками. І нарешті, коли він прошкандибав кроків зі 50 під дерев'яним парканом, роздрепавши руки і загнавши в них скалки, ногу вже не кололо, а пекло, наче її хтось ошпарив окропом. Але тепер нога вже підкорялася йому. Бігти він, однак, не зважився, щоб не вивихнути слабкого суглоба. Хапаючи нічне повітря широко розкритим ротом, відчуваючи, як пітьма важко осідає десь усередині, він рішуче, хоч і шкультигаючи, рушив уперед. Книжки він ніс у руках. І він думав про Фабера. Фабер залишився там, у паруючому згустку, що не мав тепер ні імені, ні назви. Адже він спалив і Фабера. Ця думка так його вразила, що здалося, ніби Фабер справді вмер, засмажився, мов плотвичка, в цій зеленавій кульці, а ту кульку засунув до кишені чоловік, що перетворився на кістяк, оплутаний, обвуглений сухожилками. І кулька загинула назавжди. «Запам'ятай, їх треба спалити, щоб вони не спалили тебе», – подумав він. «Саме так». Він понишпорив у кишенях. Гроші були при ньому. В одній із кишень він знайшов звичайну радіочерепашку. Холодного похмурого ранку місто в ній розмовляло само з собою. «Увага! Поліція розшукує втікача! Вчинив убивство і кілька злочинів проти держави. Звати Гаймон Тех. Фах – пожежник. Востаннє його бачили...» Кварталів із шість він біг, не зупиняючись. Провулок вивів його на автостраду разів у 10 ширшу за звичайну вулицю. У грізному білому світлі дугових ліхтарів вона нагадувала застиглу річку, на якій не було жодного суденця. Він розумів, що небезпечно перетинати її, надто вона широка, надто відкрита, наче велика сцена без декорацій. Вона заманювала його на освітлений обшир, де втікача легко було помітити, спіймати, застрелити. Черепашка дзищала в вусі. «Стежте за чоловіком, що втікає! Стежте за чоловіком, що втікає! Він сам пересуватиметься пішки, стежте!» Монтех позадкував у тінь. Просто перед ним була запрана станція, величезна брила, що сяяла білосніжними кахлями. Біля неї зупинилися заправитись два сріблясті автомобілі. Так, коли хочеш перейти, не перебігти, а спокійно. Перейти цей широкий бульвар треба мати охайний, пристойний вигляд. Більше шансів урятуватися, коли причешешся і вмиєшся, перш ніж іти далі. Іти куди? Справді, подумав він, куди я біжу? Нікуди. Тікати не було куди. Він не мав друзів, до яких можна було б звернутися, крім Фабера. І раптом Монтех збагнув, що весь час підсвідомо біг до Фаберового дому. Але Фабер не міг сховати його. Навіть спроба переховати була б рівнозначна самогубству. Однак йому треба зустрітися з Фабером. Буде на кілька хвилин. Саме Фабер підтримає в ньому віру в порятунок, яка майже вичерпалася. Він просто хотів пересвідчитися, що є на світі така людина. Він хотів переконатися, що Фабер живий, не згорів і не обвуглився разом з тим іншим тілом. Крім того, треба залишити йому частину грошей,
щоб він міг їх використати потім, коли Монтех піде. Може, пощастить вибратися з місця, сховатися і жити десь біля річки, біля великих доріг, серед полів і пагорбів. Пронизливий звук примусив його глянути вгору. В небо один за одним зі свистом злітали поліційні вертоліти. Їх було багато. Здавалося, хтось дмухнув суху шапку кульбаби. Не менше 20 машин ширяли в повітрі милі за 3 від Монтега. Нерішуче гойдалися на місці, наче метелики, яких зненацька заскочила осінь. Потім вони почали поодинці приземлятися то тут, то там, сідати на вулицях, перетворившись на жуки автомобілі, з ревінням мчали по бульварах, щоб знову знятися в повітря і продовжувати пошуки. Перед ним була заправна станція. Робітників ніде не видно. Мабуть, обслуговували клієнтів. Обігнувши будівлю ззаду, Монтех зайшов до чоловічого туалету. Крізь алюмінієву стіну до нього долинув голос диктора. «Оголошено війну!» На дворі біля колонки накачували бензин. Люди в автомобілях говорили з обслугою про двигуни, бензин, вартість заправки. Монтех стояв, намагаючись збагнути важливість почутого по радіо стислого повідомлення. І не міг. Гаразд, хай війна почекає. Для нього вона почнеться за годину чи дві. Він вимив руки і лице, витерся рушником, намагаючись не здіймати шуму. Вийшовши з туалету, дбайливо причинив двері, ступнув у пітьму і за хвилину вже знов стояв на розі безлюдного бульвару. Ось вона ця гра, яку він має виграти. Широкий майданчик Кегельбану, застиглий у холодному передранішньому повітрі. Бульвар був чистий, як гладіаторська арена, за мить до виходу безіменних убивць. Повітря над широченною асфальтовою річкою тремтіло від тепла, що його випромінювало Монтегове тіло. Неймовірно, але тепло його тіла примусило коливатися довколишній світ. Монтег був світляною мішенню. Він знав, відчував це. А тепер йому треба подолати цей короткий шлях через вулицю. Кварталів за 3 від нього сяйнули автомобільні фари. Монтег глибоко зітхнув. Легені дряпнуло, наче гарячою щіткою. Горло пересохло, в роті відчувався неприємний металевий присмак. Ноги, мов, свинцеві. Що це за фари? Якщо почати переходити вулицю зараз, треба розрахувати, коли автомобіль буде тут, чи далеко до протилежного тротуару. Мабуть, ярдів зі 100. Гаразд, хай 100. Коли йти повільно, спокійною ходою, то треба секунди з 30 чи 40, щоб подолати цю відстань. А автомобіль? Набравши швидкість, він промчить всі 3 квартали секунд за 15. Отже, якщо навіть уже на середині дороги побігти, він ступив правою ногою, потім лівою, тоді знову правою, вийшов на пустельну вулицю. Хай вулиця й цілком пустельна, ніколи не скажеш напевне, чи перейдеш її благополучно. Машина може зненацька вигулькнути на підйомі за 4 квартали звідси і не встигнеш оком змигнути, як вона наскочить на тебе і помчить далі. Він вирішив не рахувати кроків, не озирався ні ліворуч, ні праворуч. Світло вуличних ліхтарів здавалося таким самим підступно яскравим і гарячим, як проміння у південного сонця. Він прислухався до шуму машини, що набирала швидкості. Гуркіт долинав справа, за 2 квартали від нього. Вогні фар підстрибували, то спалахували, то згасали, і нарешті освітили Монтега. «Іди, не зупиняйся!» Монтег на мить загаявся, міцніше стис у руках книжки і примусив себе зрушити з місця. Його ноги мимохідь заквапилися, побігли. Але він у голос присоромив себе і далі пішов спокійно. Він був уже на середині вулиці. Проте й ревіння автомобіля наростало. Машина набирала швидкості. «Безперечно, поліція. Побачили мене. Байдуже,
Спокійніше. Не озирайся, не показуй, що це тебе тривожить. Іди, іди, от і все. Машина мчала, машина ревіла, машина дедалі пришвидшувала лед. Машина завивала, машина гуркотіла, вона летіла, майже не торкаючись дороги. Вона мчала зі свистом, мов куля, випущена з невидимої рушниці. 120 миль за годину, 130. Монтех зціпив зуби. Здавалося, рухливе світло фар опікає йому легені. Від нього смикаються повіки, липким потом вкривається тіло. Монтег безглуздо човав ногами, почав говорити сам до себе. Нараз не витримав і побіг. Він викидав ноги якомога далі, одну, другу, вперед, уперед. Господи, господи! Він опустив книжку, зупинився, повернув був назад, передумав, знову кинувся вперед, закричав в асфальтову порожнечу. А жук-автомобіль мчав по свою здобич. Ось уже між ними 200 футів, 100, 90, 80, 70. Монтех задихався, розмахував руками, високо підкидав ноги, викидав їх уперед, біг, біг. А машина дедалі ближче, ближче, реве, сигналить. Монтех повернув голову назустріч сяйву фар. Машини не було. Вона потонула у власному світлі. Лише сліпучий факел врізався в Монтега. Ревіння, полум'я. Зараз-зараз вона наскочить на нього. Монтех спіткнувся і впав. Я загинув. Усе. Кінець. Але падіння врятувало його. Зумить до того, як наскочити на Монтега, шалений жук раптом різко завернув і обминув його. І щез. Монтег лежав до лілиць, уткнувшись обличчям в асфальт. Вибуту реготу долинали до нього разом із синім димом відпрацьованих галів. Його права рука простягнулася вперед. Він підвів її і побачив – на самісінькій пучці середнього пальця чорніла вузенька смужка. Автомобіль, промчавши повз нього, торкнувся пучки шиною. З недовірою дивлячись на чорну смужку, Монтех повільно підвівся. Отже, це не поліція. Він глянув на бульвар. Порожньо. Ні, не поліція, а просто машина, напхана підлітками. Певне років 12-16. Галаслива, криклива, вересклива. Ватага дітей вирушила на прогулянку. Діти побачили чоловіка, він ішов пішки. А це так незвичайно, піша людина в наші дні. І вирішили, ну, бо зіб'ємо його. І вони навіть не підозрювали, що це той самий утікач Монтех. Так просто собі зграє підлітків. Надумали покататися місячної ночі. Зі свистом промчали миль 500 чи 600 з такою швидкістю, що обличчя замерзає від вітру. Хто зна, чи повернуться вони додому на світанні, і чи будуть живі. В цьому й полягала принадність таких пригод. Вони хотіли вбити мене, подумав Монтех. Він стояв, похитуючись. Потривожене повітря й пелюга ще вирували навколо нього. Він помацав садно на щоці. Еге ж, вони хотіли вбити мене. Просто так, ні сіло, ні впало. Монтех побрів до ще далекого тротуару, наказуючи ногам рухатись. Якимось дивом він підняв розкидані книжки, але не пам'ятав, як нахилявся, як збирав їх. Тепер він перекладав їх з однієї руки в другу, наче гравець карти перед складним ходом. Може, це вони вбили Кларіс? Він зупинився. І подумки повторив, може це вони і вбили Кларіс? Йому захотілося закричати і кинутися за ними навздогін. На очах виступили сльози. Він урятувався, тому що впав. Водій вчасно збагнув, навіть не збагнув, а відчув, побачивши розпростерте тіло, що машина, наскочивши на нього на такій швидкості, перекинеться
і всі пасажири вилетять геть. А якби Монтегне впав? Він затамував подих. У кінці бульвару за 4 квартали від нього жук зменшив швидкість, круто розвернувся на 2 колесах і тепер мчав назад, тим самим боком вулиці, порушуючи правила руху. Але Монтег був уже в безпеці, сховавшись у темноту провулку. Саме сюди він йшов, годину чи, може, хвилину. Здригаючись від нічної прохолоди, він озирнувся. Жук промчав повз нього, вискочив на середину бульвару і щез. Знову вибухнув сміх, потривожив вже нічну тишу і вщух. Ідучи в пітьмі провулком, Монтег бачив, як падали й падали з неба вертольоти, мов перші сніжинки майбутньої довгої зими. Будинок оповивала тиша. Монтег підійшов із саду, вдихаючи густий нічний росяний запах нарцисів, троянди вологої трави. Доторкнувся до засклених дверей чорного ходу. Вони були не замкнені. Прислухався і прослизнув усередину. «Місіс Блек, ви спите?» – думав він. «Я знаю, що роблю зле, але ваш чоловік чинив так само з іншими і ніколи не питав себе, добре чи ні. Ніколи не замислювався і не картав себе. А тепер, оскільки ви дружина пожежника, настав ваш час. Вогонь знищить ваш дім за всі будинки, які спалив ваш чоловік, за всіх людей, яких він, не задумуючись, робив нещасними. Будинок німував. Монтег сховав книжки на кухні і знову щезнув у провулку. Озирнувшись, побачив, будинок спав, як і досі, темний і спокійний. Він йшов через місто. В небі, наче клапті потертого паперу, кружляли вертольоти. Монтег зайшов у телефонну кабіну, що самотньо стояла біля якоїсь зачиненої на ніч крамниці, і подав сигнал тривоги. Потім стояв, щурячись від нічного холоду, і чекав, коли вдалині завиють пожежні сирени і саламандри з гуркотом помчать палити дім Блека. Сам Блек зараз на роботі, але його дружина, тремтячи від ранішнього повітря, стоятиме і дивитиметься, як палає і завалюється дах її будинку. А поки що вона спокійно спить. Ну, добраніч, місіс Блек. Фабер! Стук у двері. Ще. Потім шепіт і чекання. Нарешті, після довгої хвилини, в маленькому будинку Фабера блимнув вогник. Ще хвилина, і задні двері прочинилися. Вони мовчки дивилися один на одного. На півмороці. Фабер і Монтег. Наче не вірили власним очам. Потім Фабер поворухнувся. Вхопив Монтега, втяг його всередину, посадив на стілець, знову підійшов до дверей і постояв там, прислухаючись. У передранішній тиші вили сирени. Фабер зачинив двері і повернувся до кімнати. Монтег сказав: «Я поводився, наче дурень, з самого початку і до кінця. Мені не можна довго залишатися тут. Я йду, бозна куди. Принаймні ви натворили дурниць, намагаючись зробити добре діло», – відповів Фабер. «Я думав, ви померли. Пристрій, який я вам дав, згорів. Як чув, я, як бредмейстер, розмовляв з вами, а потім раптом запала тиша. Я мало не пішов розшукувати вас. Бредмейстер мертвий. Він побачив кульку, почув ваш голос, хотів вистежити вас. Я вбив його з вогнемета». Фабер сів і якийсь час мовчав. «Боже,
Як усе це могло статися? Заговорив Монтег. Адже лише вчора все було гаразд, а сьогодні я відчуваю, що гину. Скільки разів людина може гинути і все одно залишатися живою? Мені важко дихати. Бітті мертвий. А колись же він був моїм другом? Міллі покинула мене, а я вважав її своєю дружиною. Тепер я нічого не знаю. Мій будинок згорів. У мене немає роботи. Я сам мушу втікати. По дорозі сюди я підклав книжки в будинок пожежника. Господи, Боже мій, скільки я накоїв за один тиждень. Ви зробили те, що мали зробити. Так мало статися. Мабуть, так воно і є. Хоч у це я вірю. Бо більше мені нема в що вірити. Я знав, що так станеться. Я вже давно відчував, як щось у мені закипає. Я робив одне, а думав зовсім інше. Боже, це не зривало в мені. Дивно, як воно досі не вихлюбнуло назовні. І ось я тут, щоб зруйнувати і ваше життя. Адже вони можуть прийти сюди. Вперше за багато років я відчуваю, що знов живу, відповів Фабер. Відчуваю, зроблю те, що слід було б зробити дуже давно. А от страху поки що немає. Може тому, що нарешті роблю те, що треба. А може, наважившись ризикнути один раз, я вже не хочу здаватися вам боягузом. Певне, мені надалі доведеться робити ще сміливіші речі, ще більше ризикувати, аби не було вороття назад, аби знову не бути легкодухим. Що ви збираєтесь робити? Тікати. Ви знаєте, що оголошено війну? Чув. Господи, як дивно, вигукнув старий. Війна здається чимсь далеким через ваші власні турботи. Я не мав часу думати про неї. Монтех витяг з кишені стодоларовий папірець. Ось, візьміть, хай буде у вас. Витрачайте ці гроші, як вважатимете за потрібне, коли я піду. Але, може, до обіду мене вже не буде живого. Використайте їх для вашої справи. Фабер кивнув. Спробуйте дістатися річки, якщо зможете. Потім ідіть берегом. Там є покинута залізнична колія. Вона веде з міста вглиб країни. Отож, тримайтеся її. Тепер шляхи сполучення в основному повітряні. Більшість залізниць занедбані. Однак ця залишилась. І ржавіє потроху. Я чув, нібито в глушині подекуди ще є табори бродяг. Мандрівні табори, як їх називають. Треба тільки відійти далі від міста і добре придивлятися. Кажуть, ніби вздовж залізничної колії до Лос-Анджелеса можна зустріти чимало колишніх вихованців Гарвардського університету. Багатьох з них розшукує поліція. Їм не можна жити в містах. Але їм усе-таки пощастило вижити. Їх небагато. Уряд, очевидно, не вважає їх такими небезпечними, щоб розшукувати за містом. Певний час ви можете переховуватися в них, а потім спробуйте знайти мене в Сент-Луїсі. Я вирушу туди сьогодні, о 5 годині ранку, автобусом. Хочу зустрітися з тим старим друкарем. Боже, і я нарешті почав ворушитися. Ваші гроші підуть на добру справу. Спасибі, Монтех. Хай вас береже Бог. Може, хочете трохи поспати? Ні, краще піду. Давайте подивимось, що воно там робиться. Фабер квапливо провів Монтега до спальні і відсунув одну з картин на стіні. Під нею був невеличкий телевізійний екран розміром з поштову листівку. Мені завжди хотілося мати маленький екран, щоб можна було, коли захочу, затуляти його долонею. А не ці величезні стіни, які приголомшують тебе криком.
Ось, дивіться. Він увімкнув екран. Монтех, промовив телевізор і засвітився. Монтех, виразно повторив голос диктора. Гай Монтех, усе ще на волі. Пошук проводять поліцейські вертольоти. З сусіднього району привезено іншого механічного пса. Монтех і Фабер перезирнулися. Механічний пес діє бездоганно. Цей чудовий пристрій жодного разу не помилився відтоді, як його вперше застосували для розшуку злочинців. Наша телевізійна компанія пишається тим, що їй надана можливість з телевізійною камерою, встановленою на вертольоті, стежити за механічним шукачем, як тільки він вирушить по сліду злочинця. Фабер налив у склянки віскі. Нам зараз не завадить випити. Вони випили. Нюх механічного собаки такий чутливий, що він може запам'ятати 10 тисяч індивідуальних запахів і вистежити будь-кого з цих 10 тисяч людей без додаткового настроювання. Легкий дрож перебіг по тілу Фабера. Він обвів поглядом стіни, двері, дверну ручку, стілець, на якому сидів Монтех. Той помітив погляд. Вони обидва поквапливо оглянули кімнату. І Монтех відчув, як розширилися його ніздрі, наче він сам намагався вистежити себе, наче його нюх настільки загострився, що він сам міг по запаху знайти свій слід, залишений у повітрі, наче раптом стало видно мікроскопічні крапельки поту на дверній ручці, там, де він узявся рукою. Їх було дуже багато. Вони виблискували, мов підвіски маленької люстри. Він, Монтех, був повсюди, в усьому, на всьому, всередині й назовні. Він був світляною хмарою, привидом, і від нього важко було дихати. Він бачив, як Фабр затамував подих, мов боявся разом з повітрям втягнути в себе тінь утікача, чи, може, боявся перейнятися його випарами й запахами. Зараз механічного пса висадять з вертольота на місці пожежі. На екранчику виник спалений будинок. Юрба і щось на землі прикрите простирадлом, а в небі вертоліт, який коливався, наче химерна квітка. Отже, вони вирішили будь-що виграти, подумав Монтех. Вистава триває, за годину може розпочатися війна. Як зачарованим, боячись поворухнутися, Монтех стежив за подіями. Все це здавалось йому дуже далеким, і ніяк його не стосувалося. Ніби він дивився якусь драму, чиюсь драму, досить цікаву, але чужу, хоч і відчував дивне задоволення. Адже все це робиться через мене, подумав не раз. Боже мій, це ж усе через мене. Якби він захотів, то міг би залишитися тут і зручно влаштуватись, простежити гонитву до кінця, крок за кроком, по провулках і вулицях, по широких безлюдних бульварах, через лужки та ігрові майданчики, затримуючись подекуди разом із диктором для необхідних пояснень, і знову по провулкам, аж до охопленого полум'ям будинку Блеків, і нарешті знову сюди, до цього помешкання, де вони з Фабером сидять і п'ють віскі. А електронне чудовисько, безмовне, як сама смерть, тим часом уже обнюхує його недавній слід, зупинившись он під тим вікном. Тепер Монтех може, якщо схоче, підвестись і, не зводячи очей з телевізора, підійти до вікна, висунутися, потім озирнутись і побачити себе на яскравому екрані, як головного героя драми, як знаменитість, про котру всі говорять, на котру всі дивляться. В інших вітальнях його бачитимуть об'ємно,
повний зріст, у кольоровому зображенні. І якщо він не забариться тієї останні хвилини, то зможе за мить до того, як піти в небуття, побачити. Прокаїнова голка пронизує його заради блага і щастя тих багатьох людей, яких усього кілька хвилин тому збудило нестямне виття сирен. І тепер вони втупилися в телевізорні стіни, стежачи за незвичайними ловами, за полюванням невеликого звіра, за драмою з єдиною дійовою особою. Чи встигне він сказати своє останнє слово, коли на очах у 20 чи 30 мільйонів глядачів пес охопить його? Чи немає він? Монтех однією фразою чи одним словом підсумувати все своє життя так, щоб ці слова ще довго залишалися з ним після того, як пес, зімкнувши, розімкнувши свої металеві щелепи, відскочить і побіжить геть у пітьму, а телевізійні камери, завмерши, стежимуть за звіром, що, зменшуючись, зникає вдалині. Чудовий кінець. Як йому знайти таке слово? Кілька слів, щоб палити вогнем обличчя цих людей, збудити їх. «Дивіться», – прошепотів Фабер. З вертольота повільно спускається щось, не схоже ні на машину, ані на тварину. Не мертве й не живе. Воно випромінювало бліде зеленаве світло. Ось воно стоїть біля димучих руїн Монтегового будинку. Підніс йому тицяють вогнемет, покинутий Монтего. Чується дзищання, клацання, гудіння. Монтег струснув головою, піднявся, допив віскі. Час іти. Шкода, що все так трапилося. Шкода? Чого? Мене? Мого будинку? Я все це заслужив. Тікайте, Бога ради. Може, мені пощастить затримати їх тут. Стривайте. Яка користь, коли і вас вони знайдуть? Після того, як я піду. Спаліть покривало з цього ліжка. Я доторкався до нього. Спаліть у печі стілець. Я сидів на ньому. Протріть спиртом меблі, ручки на дверях. Спаліть доріжку у вітальні. Вімкніть повністю вентиляцію у всіх кімнатах. Посипте все нафталіном, якщо він у вас є. Потім увімкніть на всю потужність вашу поливальну систему в саду, а доріжки полийте з шланга. Може пощастить знищити слід. Фабер потис йому руку. Я все зроблю. Хай вам щастить. Якщо ми обидва залишимося живими, то наступного тижня чи ще за тиждень зв'яжіться зі мною. Сент-Луїс. Центральний поштамт. З запитання. Шкода, що не зможу тепер підтримувати з вами зв'язок. Це було б добре для нас обох. Але, на жаль, немає другої слухової кульки. Розумієте, я ніколи не сподівався, що мій прилад знадобиться. От старий дурень. Навіть і не подумав. Нерозумно. Вельми нерозумно. І зараз, коли ця зелена кулька вкрай потрібна, у мене її немає. А тепер ідіть. Ще одне. Дайте мені чим швидше валізу. Покладіть у неї який-небудь свій старий одяг. Зношений костюм, сорочку, старі черевики, шкарпетки. Всякий непотріб. Фабер пішов і за хвилину повернувся. Вони заклеїли шпарини картонної валізи липкою стрічкою, щоб не вивітрився старий запах Фабера, промовив Фабер, спітнівши він зусиль. Монтих узяв віскі і побризкав ним поверхню валізи. Зовсім не треба, щоб пес одразу почув два запахи. Можна мені взяти з собою решту віскі? Воно мені ще придасться пізніше. Хоч би наша робота не пропала марно. Вони знов потисли один одному руки і, рушивши до дверей, ще раз поглянули на телевізор. Пес ішов по сліду повільно, безшумно, пронюхувався до нічного вітру. Над ним ширяли вертольоти,
з телевізійними камерами. Пес дістався до першого провулку. «Прощайте!» Монтех тихенько шмигнув на двір і побіг, стискаючи в руці напівпорожню валізу. Він чув, як запрацювала поливальна система, сповнюючи передранішнє повітря шумом дощу, спочатку тихим, потім дедалі сильнішим і рівнішим. Вода лилась на садові доріжки і струмками жебеніла на вулицю. Кілька краплин упали на Монтегове обличчя. Йому почулось, ніби старий щось крикнув йому на прощання. Чи, може, це тільки здалося? Він швидко біг від будинку до річки. Монтег тікав. Він відчував наближення механічного пса, немов подих осені. Холодний, сухий, легкий, наче подув вітря, від якого навіть не хитається трава, не грюкають віконниці, не тремтить тінь від листя на білих плитках тротуарів. Своїм бігом механічний пес не порушував спокою навколишнього світу. Він ніс із собою тишу. І Монтех, тікаючи з міста, відчував, як ця тиша нагромаджується, тисне на нього. Тягар тиші ставав важчий, і Монтех ще прудкіше кинувся вперед. Дорогою до річки він кілька разів зупинявся привести подих. Заглянув у тьмяно освітлені вікна розбуджених будинків, бачив образи людей, які у своїх вітальнях дивилися на стіни, де наче хмарка неонових випарів. То з'являвся, то зникав механічний пес, вихоплюючись то тут, то там на своїх павучих лаписьках. Ось він на Емл-Терас, на вулиці Лінкольна, в Дубовій, у парковій алеї, ось у провулку, що веде до Пфаберового будинку. «Біжи», – наказував собі Монтех. «Не зупиняйся, біжи, не барися!» На екрані будинок Фабера. Поливальна система на повну потужність розбризкувала водяні струмені в нічному повітрі. Пес, затремтівши, зупинився. «Ні!» Монтех розпачливо вчепився в підвіконня. «Тільки не туди! Я тут, сюди!» Рукаїнова голка вистромилась і сховалася знову. Вистромилась і знову сховалася. З вістря впала прозора краплина дурману, що породжує сни, від яких нема пробудження. Голка зникла в пащі собаки. Монтегові перехопило подих, наче його вдарили кулаком під груди. Механічний пес повернув і кинувся бігти провулком, геть від Фаберового дому. Монтех глянув на небо. Вертольоти наближалися щільною зграєю, наче мушва, що злітається на світло. Монтех на силу змусив себе пригадати. Це ж не якась вигадана сценка, що привернула його увагу на шляху до річки. Це він сам дивиться, як розігрується його власна шахова партія. Він голосно закричав, щоб прийти до тями і підірватись від вікна останнього будинку на цій вулиці. Від того, що він бачив там, до дідька, і він побіг. Провулок, вулиця, і нарешті запах річки. Підняв ногу, опустив, лівою, правою. Якщо зараз на нього наведуть телевізійні камери, глядачі побачать 20 мільйонів Монтегів, що біжать, як у давньому кіно в Одневілі, з поліціями, з злочинцями, з переслідувачами, з переслідуваннями, з мисливцями і звіриною. Він бачив цей Одневіль 1000 разів. За Монтегом женуться зараз 20 мільйонів гончаків. Вони перескакують у вітальнях з правої стіни на середню, з неї на ліву, щоб щезнути, а тоді знову вискочити на праву стіну, перейти на середню, на ліву і так без кінця. Монтех струмив у вухо черепашку. Поліція пропонує жителям Елм-Терас зробити так. Хай кожен, хто живе в будь-якому будинку, на будь-якій вулиці цього району, відчинить двері свого дому чи визирне у вікно.
Тікачеві не вдасться сховатися, якщо всі одночасно виглянуть зі своїх будинків. Приготуйтеся. А вже ж, як це вони раніше не додумалися до цього? Чому досі так не зробили? Всім підвестися, всім виглянути разом, втікачеві не сховатись. Єдиний чоловік, що біжить нічним містом, єдиний чоловік, що випробує зараз міць своїх ніг. Лічимо до 10. 1, 2. Він відчув, як усе місто підвелось. 3. Все місто повернулося до 1000 своїх дверей. Скоріше, лівою, правою. 4. Люди, мов сновиди, рушили до виходу. 5. Їхні руки доторкнулися до дверних ручок. Від річки віяло прохолодою, як після зливи. Горло Монтего пересохло. Очі запалилися від бігу. Він закричав, наче цей крик міг підштовхнути його. Допомогти пробігти останню сотню кроків. 6, 7, 8. На 1000 дверей повернулися ручки. 9. Він проминув останній ряд будинків, побіг схилом униз до темної рухливої маси. 10. Двері в усіх будинках розчахнулися. Він уявив собі тисячі й тисячі облич, що вдивляються в темряву дворів, провулків, у небо. Бліді, перелякані, вони ховаються за фіранками, наче сірі звірки. Визирають вони зі своїх електричних нір. Обличчя з сірими безбарвними очицями, сірими губами, сірими думками, що ледь пробиваються крізь задубілу плоть. Але Монтего був уже біля річки. Він занурив руки у воду, аби присвідчитись, що це йому не мариться. Родягся у пітьмі догола, сполоснув тіло, руки, ноги і голову холодною водою. Пив її, дихав нею. Потім натягнув на себе старий фаберів одяг, взяв його черевики, а свій одяг кинув у річку і дивився, як вода несе його геть. Тримаючи в руках валізу, пішов по воді від берега, поки відчував під ногами дно, а тоді його підхопила течія і понесла в темряву. Він уже проплив ярдів з 300 за течією, коли механічний пес прибіг до річки. Вгорі свистіли величезні пропелери вертольотів. Снопи світла падали на воду, і Монтех пірнув, рятуючись від сліпучого блиску, схожого на сяйво сонця, що раптом проглянуло крізь хмари. Він відчув, як річка м'яко несе його далі і далі в пітьму. Зненацька промені прожекторів перекинулися на берег. Вертольоти повернули до міста, наче натрапили на новий слід, і незабаром зникли. Зник і пес. Залишилися тільки холодна річка і Монтех, який плив серед раптової тиші, віддаляючись від міста, вогнів і погоні, віддаляючись геть від усього. Йому вважалося, ніби він щойно спустився зі сцени, полишивши там юрму акторів, чи прийшов з надзвичайного спіритичного сеансу з балакучими привидами і страшного нерегального світу. Він поступово переходив у світ реальний, але поки що не міг сприйняти його реальності, бо світ той був ще незнаний. Повз нього пропливали темні береги. Річка несла його тепер серед пагорбів. Уперше за багато літ він бачив над собою зірки, безкінечний кругообіг сяйливих вогнів, велетенська колісниця джаггернаута котилася по небу, погрожуючи розчавити і знищити Монтега. Коли валіза наповнилася водою і потонула, Монтег перевернувся на спину. Річка ліниво і лагідно несла свої води, віддаляючись від людей, які снідали тінями, обідали димом, а вечеряли туманами. Річка була справжня. Вона легенько обіймала Монтега, не квапила його, давала час обміркувати події цього місяця, цього року, всього життя. Він прислухався до спокійного биття серця,
Його думки також були спокійні. Вони не мчали, як досі, навипередки, шаленими потоками крові в його судинах. Місяць низько висів у небі. Місяць і місячне світло. Звідки воно? Гаразд, від сонця. А сонце звідки бере своє світло? Воно палає власним вогнем. Горить і горить. День у день. Вічно. Сонце і час. Сонце, час, вогонь. Палючий вогонь. Річка ніжно колисала в Монтега. Палючий вогонь. Сонце і годинники на землі, що відраховують час. Все це злилось у свідомості Монтега. Стало єдністю. Після багатьох років плавання у житейських хвилях і кількох хвилин плавання у цій річці, він зрозумів, чому більше ніколи нічого не повинен спалювати. Сонце горить щодня. Воно спалює час. Всесвіт мчить по колу і обертається круг своєї осі. А час спалює роки і людей. Спалює сам, без допомоги Монтега. Отже, якщо він, Монтег, разом з іншими пожежниками спалюватиме те, що створене людьми, а сонце спалюватиме час, то згорить геть усе. Хтось із них має зупинитися. Сонце, звичайно, не зупиниться. Отже, виходить, повинен зупинитися він, Монтег, і повинні зупинитися люди, з якими він працював пліч-обліч ще кілька годин тому. Десь знову має початися процес збереження і накопичення духовних цінностей. Хтось має знову зібрати і зберегти все, що створила людина. Зберегти в книжках, платівках, в людських умах, будь-якою ціною вберегти від молі, плісняви, іржі, гниття і паліїв. Світ повен людей, великих і малих. Незабаром народиться новий фах. Фах людей, що виготовляють вогнетривку одежу для людства. Він відчув, що ноги торкнулися дна, стали на горінню з піском. Течія прибила його до берега. Він огледівся. Перед ним лежала темна рівнина, схожа на величезну безформну чорну істоту, без оку та без лику, що мала тільки довжину і простягалася на тисячі безконечних миль. Зелені пагорби і ліси чекали до себе Монтега. Йому не хотілося покидати лагідні води річки. Він боявся, що на березі його спостигне механічний пес. Боявся, що шалений вітер від вертольотових гвинтів виверне з корінням дерева. Але повіяв лише звичайний осінній вітерець, спокійний і лагідний, як річка, що текла поруч. Чому пес не переслідує його? Чому погоня повернула до міста? Монтег прислухався. Тиша. Тиша. Міллі, подумав він. Подивись навколо, прислухайся. Нікого і нічого. Як тихо. Міллі. Цікаво. Як то повелася б? Либон закричала б. Замовкни, замовкни. Міллі, Міллі. Йому стало сумно. Міллі не було. Не було й механічного пса. З далеких луг долинав сухий запах сіна. Нагадував йому про давно минуле. Монтег раптом пригадав, як у дитинстві побував на фермі. То був один з найщасливіших днів у його житті. Він відкрив для себе, що за сімома завісами нереальності, за телевізорними стінами вітали і за бляшаним міським валом є світ, де на луках пасуться корови, гавкають, ганяються за білими вівцями собаки, в теплому мулі ставків опівдні хлюпаються свині, сухий запах сіна і плюскіт води навіяли дивне відчуття, ніби він спить на свіжому сіні в порожньому сараї за самотньою фермою, далеко від галасливих доріг, коло старосвітського вітряка, крила якого тихо порипують над головою.
Не чорохують пролітаючі роки. Ото й справді полежати б на сіні, як тоді, дослухаючись до нічного шереху звірів і комах, до шелесту дерев, до найменших порухів і звуків. Уночі, думалося, він, може, почує знизу чиюсь ходу. Він стрепанеться і сяде. Кроки віддаляться. Він знов ляже і почне дивитись у віконце сінника. І тієї нічної години побачить, як гаснуть вогні в будинку фермера. І прекрасна дівчина сяде біля темного вікна і почне розчісувати коси. Їй важко буде розгледіти, але її лице нагадає йому лице тієї дівчини, яку він знав колись, у далекому-далекому минулому. Та дівчина раділа дощу. Вона не боялася вогненних світляків. Вона знала, що буде, коли потерти кульбабою підборіддя. Дівчина одійде від вікна, потім з'явиться на горі у своїй залитій місячним сяйвом світлиці. А він, прислухаючись до голосу смерті, до гуркоту реактивних літаків, що розколюють темне небо навпіл, аж до обрію, лежатиме у своєму безпечному сховищі, дивитиметься на дивні, незнані зірки, що опускаються за край небо, відступаючи перед ніжними барвами світання. Вранці йому не хотілося спати, бо теплі запахи і дива за міської ночі наповнили б його тіло снагою. Воно відпочило б, хоч він цілу ніч не заплющив очей, і цілу ніч на вустах у нього вигравала б усмішка. А внизу, біля драбини, його підстерігатиме ще одне диво, зовсім неймовірне. Він обережно спуститься з сінника, освітлений рожевим світлом молодого ранку, сповнений радості, що живе в цьому світі, і застигне, побачивши це маленьке диво, і схилившись, торкнеться його. Коли підніжжя драбини, він побачить кухоль свіжого молока, кілька яблук і грушу. Більше йому нічого не треба. Ознака того, що величезний світ готовий прийняти його і дати йому час подумати про все, про що він повинен подумати. Кухоль молока, яблуко, груша. Він вийшов з води. Берег ринув на нього, мов величезна хвиля прибою. Темрява і ця місцевість, і мільйон запахів, які долинали з вітру, що холодив мокре тіло. Все це разом навалилося на Монтега. Він сахнувся від приголомшливої пітьми, звуків, запахів. У вухах дзвеніло, у голові паморочилося. Зірки полум'яними метеорами летіли йому назустріч. Монтегові захотілося знов пірнути в річку. І хай лінива течія несе його кудись, байдуже куди. Темне громаддя берега нагадало йому випадок із дитинства, коли він купався в литинській хвилі, найбільші хвилі, які він міг коли-небудь бачити, що взялися не знати звідки, збили його з ніг, оглушили, жбурнули в зелену темряву, обпалили рот, ніс, шлунок солоною водою. Надто багато води, а тут було надто багато землі. І раптом у пітьмі, що стіною стояла перед ним, шурхіт, чиясь тінь, двоє очей, наче сама ніч дивилася на нього, наче ліс бачив його. Механічний пес, стільки пробігти, так намучитися, так утомитися, мало не втопитись, стільки перестраждати. І коли вже думаєш, що ти в безпеці, з легким серцем виходиш на берег раптом, механічний пес. Монтег несамовито закричав. Закричав перед смертним криком. Він уже більше не міг цього витримати. Тінь метнулась у бік. Очі щезли. Сухим дощем досипалося листя. Монтег
був сам у пущі. Олень Монтех почув різкий запах мускусу, змішаний з запахом крові і дихання звіра. Запах кардамону, моху, амброзії. Дерева бігли на нього з лупою ночі, відступали, знов кидалися вперед і знову відходили в такт його серцебиттю, що відлунювало в скронях. Земля була встелена листям. Тут, мабуть, мільйони листків. Монтех ішов, наче вбрід переходив суху річку, що пахла гвоздиками й теплим пилом. Скільки різних запахів! Ось наче запах сирої картоплини, коли її розріжеш, холодну, білу від місячного сяйва, під яким вона пролежала майже цілу ніч. Ось пахощі маринованих огірків, ось запах петрушки, що лежить на кухонному столі, слабкий дух жовтої гірчиці зі слойка, запах повних гвоздик із сусіднього саду. Він опустив руку. Стеблина торкнулася його долоні, мов дитина, погладила. Монтех понюхав пальці. Вони пахли локрицею. Він зупинився, вдихаючи запахи землі. Що глибше він їх удихав, то відчутнішим ставав для нього навколишній світ. Порожнечі в Монтегові вже не було. Тут є чим наповнити себе. І тепер завжди так буде. Спотикаючись, він брів по сухому прибою листя. І раптом у цьому світі незвичайного щось знайоме. Нога зачепилася за щось, воно глухо задзеленіло. Він провів рукою по землі праворуч-ліворуч залізнична колія. Покинута колія бігла від міста до країни, крізь гаї та ліси, впродовж річки. Дорога, якою треба йти, хоч би куди вона привела. Це була єдина знайома річ серед новизни. Той чарівний талісман, який ще знадобиться йому, до якого він може доторкнутися рукою, відчути під ногами, поки йтиме крізь зарослі ожини, крізь моря запахів, доторків, відчуттів, крізь шелести і зітхання лісу. Він рушив по шпалах. І здивувавшись, раптом відчув, що, напевне, знає щось таке, чого, однак, не зміг би довести. Колись давно Кларіс теж проходила тут. Через півгодини, змерзлий, обережно ступаючи по шпалах, гостро відчуваючи, як весь він, тіло, обличчя, рот, очі, всотує пітьму, як у вухах гудуть лісові звуки, а ноги кровоточать від колючок і горять від кропиви. Він побачив попереду вогонь. Вогонь блиснув, щез, знову з'явився, блимав, наче око. Монтех завмер. Здавалося, цей вогник можна загасити одним подихом. Але вогник горів, і Монтех почав підкрадатися до нього. Минуло не менше 15 хвилин. Перш ніж йому вдалося підійти досить близько, він зупинився і, причаївшись, почав дивитися на вогонь. Полум'я повільно коливалося, вигравало білим і червоним. Воно здавалося Монтегу якимось дивним, бо було зовсім не таке, до якого він звик. Вогонь нічого не спалював, він грів. Монтег бачив руки, вони простягалися до вогню. Видно тільки руки людей, тіла тонули в темряві. Над руками застиглі обличчя, їх оживляли лише тремтливі виблиски полум'я. Монтех і не уявляв, що вогонь може бути таким. Він і не гадав, що вогонь може не тільки забирати, а й давати. Навіть запах у нього був інший. Монтех стояв отак бозна скільки, охоплений безглуздим, але приємним почуттям, ніби він лисовий звір. Світло вогнища виманило його з пущі. У нього були вологі очі, густі вії, гладенька шкіра, шершавий ніс, ратиці
гілясті роги, а кров, якби пролилася на землю, запахло б осінню. Він довго стояв, дослухаючись до теплого тріскоту полум'я. Навколо вогнища панував спокій. Спокій проступав на обличчях людей. І було доволі часу посидіти під деревами біля покинутої залізничної колії і подивитися на світ, охопити його поглядом, наче він скупчився отут, коло цього багаття, наче світ – це шматок сталі, а люди мусять перекувати його. І не тільки вогонь здавався інакшим, тиша також була інакша. Монтех рушив до цієї особливої тиші, від якої, здавалося, залежала доля світу. Потім почулися голоси. Люди про щось балакали, але він не міг добрати, про що саме. Голоси то злітали, то плавно спадали. Перед людьми був цілий світ, і вони розглядали його. Вони знали землю, дерева і місто, що лежало за річкою в кінці залізничної колії. Вони говорили про все. Не було нічого такого, про що б вони не могли розмовляти. Монтех відчув. Це поживав в інтонаціях їхніх голосів, по зацікавленості, пристрасті й подиву, з яким вони говорили. Монтех відступив у темряву. І тоді один з них підвів очі і побачив Монтега. Побачив уперше, а може в сьоме, і чиїсь голос озвався до прибулого. «Гаразд, виходьте вже!» «Та не бійтеся!» – пролунав той самий голос. «Ласкаво просимо до нашого товариства!» Монтех повільно підійшов до вогнища. Круг нього сиділи п'ятеро літніх чоловіків у синіх бавовняних штанях і таких самих сорочках та куртках. Він не знав, що їм сказати. «Сідайте!» – мовив Ставрий, що, певне, був і за старшого. «Хочете кави?» Монтех дивився, як темна паруюча рідина лється в складний бляшаний кухоль. Хтось подав йому цей кухоль. Він боязко сьорбнув. Люди зацікавлено поглядали на нього. Гаряча кава опікала губи. Але це було приємно. Обличчя людей, що сиділи біля вогнища, заросли бородами, але бороди охайні. Руки в них були чисті. Вітаючи гостя, всі підвелись, а тепер знов сиділи. Монтех пив каву. «Дякую», – сказав він. «Щиро дякую». «Просимо ласкаво, Монтех. Моє прізвище – Гренджер». Ватажок простяг йому невеличку пляшечку з якоюсь безбарвною рідиною. «Це теж випийте. Воно змінить хімічний склад вашого поту. Через півгодини ви пахнутимете не собою, а запахами двох інших людей. А що за вами женеться механічний пес, то не завадить випити цю рідину до дна». Монтех випив гіркий напій. «Від вас тхнутиме, як від цапа. Але то байдуже», – мовив Гренджер. «Ви знаєте, як мене звуть?» – здивовано запитав Монтех. Гренджер кивнув на портативний телевізор біля вогнища. «Ми стежили за погоною. Ми так і думали, що ви подастеся по річці на південь. Коли почули, як ви продираєтесь крізь пущу, наче захмілілий лось, то не сховались, як це звичайно робимо. Ми здогадалися, що це ви пірнули в річку, коли вертольоти раптом повернули до міста. Там відбувається щось дивне. Погоня триває, але в іншому напрямку». «В іншому? Давайте подивимось». Гренджер вимкнув телевізор. На екрані замихтіли, закружляли барви й тіні, наче в цій скринці завертівся якийсь кошмарний сон. І дивно було, що тут, у лісі, його можна було взяти в руки, передати іншому. Диктор кричав: «Погоня триває в північній частині міста. Поліцейські вертольоти скупчуються в районі 87-ї вулиці Емл Гроум Парку». Грейнджер кивнув.
Так. Вони тепер просто розігрують погоню. Вам пощастило збити їх зі сліду, ще біля річки. Але вони не можуть про це сказати. Знають, що цікавість глядачів небезмежна. Отже, чим швидше потрібна розв'язка. Якщо обшукувати річку, то й до ранку не впораєшся. Ось вони й вистежують жертву, щоб ефектно завершити цей балаган. Дивіться, хвилин через 5 Мондега зловлять. Але як? Дивіться. Око телевізійної камери, схованої в череві вертольота, втупилося тепер у безлюдну вулицю. «Бачите?» – прошепотів Грейнджер. «Зараз появитесь ви, он там, у кінці вулиці, призначена жертва. Дивіться, як знімає камера. Створюють ефектну сцену. Тривожне очікування, вулиця в перспективі. От зараз який-небудь бідолаха вийде на прогулянку. Якийсь химерник, дивак. Не думайте, що поліція не знає таких диваків, що полюбляють гуляти вдосвіта. Просто так. Чи з безсоння. Поліція стежить за ними місяцями, роками. Ніколи не знаєш, коли і для чого це може згодитися. От сьогодні, приміром. Це дуже до речі. Вихід із скрутного становища. О Боже, дивіться. Люди біля вогнища подалися вперед. На екрані з-за рогу вулиці з'явився чоловік. Раптом об'єктив телекамери вихопив механічний пес. Вертольоти спрямували на чоловіка десятки прожекторів, обгородивши його частоколом із білих сліпучих стовпів світла. Диктор закричав: «Це Монтег! Погоню завершено!» Ні в чому невинний чоловік спантеличено зупинився, тримаючи в руці запалену сигарету. Він дивився на пса і не міг збагнути, що це таке. Либонь він так нічого й не зрозумів. Чоловік глянув на небо, прислухався до виття сирен. Тепер телекамери показували згори. Пес піднявся в повітря. Ритм і координація його рухів були просто чудові. Блиснула голка, на мить камери завмерли, щоб глядачі могли краще розгледіти це видовище. Ошелешену жертву, безлюдну вулицю, сталеве чудовисько, цю величезну кулю, що летіла до мішені. «Монтег, стійте на місці!» – пролунав голос з неба. Тієї ж миті пес і телекамера впали на чоловіка. Вони схопили одночасно, схопили, мов павуки у свої щупкі обійми. Чоловік закричав. Він кричав, кричав, кричав. Широкий план, тиша, темрява. Монтег скрикнув, порушивши цю тишу, і відвернувся. Знов тиша. Заціпенілі люди мовчки сиділи біля вогнища. Нарешті з темного екрана пролунав голос диктора. «Пошук завершено. Монтег мертвий. Злочин проти суспільства покарано. Темрява. А тепер ми запрошуємо вас до зали під небом. В готелі «Люкс». Півгодинна передача. Досвітня пора. В нашій програмі...» Грейнджер вимкнув телевізор. «Ви зауважили, як вони показали його обличчя. Навіть ваші близькі друзі не змогли б сказати напевне, чи це справді ви. Оператори лише дали загальну картину. Решту доповнить уява глядача. Бодай їх усіх чорти взяли», – прошепотів він. Монтег нічого не відповів. Він здригався всім тілом і не зводив очей з порожнього екрану. Грейнджер легенько доторкнувся до його плеча. «Вітаю з воскресінням!» Монтег кивнув. «Тепер не завадить познайомитися з нами», – вів далі Грейнджер. «Це Френд Клемент, колишній завідувач кафедри Томаса Гарді в Кембриджському університеті. Ще до того, як Кембридж перетворили на атомне інженерне училище. А це доктор Сімонс з Каліфорнійського університету, знавець творчості Ортега і Гассета. Ось професор Уест. Багато років тому в Колумбійському університеті він зробив чималий внесок
у тепер забуту науку про етику. Перевеливний отець Падовар 30 років тому виголосив кілька проповідей і протягом одного тижня втратив усіх парафіян через свої погляди. Він давно вже бродить з нами. Ну а я написав книжку під назвою «Пальці однієї руки». Належні стосунки між особою і суспільством. І ось я тут. Ласкаво просимо до нас, Монтех. Мені не місце серед вас. Ледве спромігся вимовити нарешті Монтех. Протягом усього свого життя я тільки й знав, що робив дурниці. Ну, до цього звикли. Ми всі робили дурниці, але заради справжнього діла. Інакше не опинилися би тут. Поки ми діяли поодинці, гнів був нашою єдиною зброєю. Багато років тому я вдарив пожежника, коли він прийшов палити мою бібліотеку. Відтоді мені доводиться переховуватись. Хочете пристати до нас, Монтех? Так. Що ви можете нам запропонувати? Нічого. Я думав, у мене є частина еклезіаста і, може, трохи з откровень Іоанна Богослова. Але тепер у мене навіть цього нема. Еклезіаст – це непогано. Де ви його зберігали? Тут. Монтех доторкнувся рукою до чола. А? Усміхнувся Грейнджер і кивнув головою. Що, хіба це погано? Запитав Монтех. Ні, це дуже добре. Це чудово. Грейнджер обернувся до священика. Є в нас еклезіаст? Так. Чоловік на ім'я Гарріс з Янгстауна. Монтех. Грейнджер міцно стис Монтехове плече. Будьте обережні. Бережіть себе. Коли скоїться щось з Гаррісом, ви будете еклезіаст. Бачите, за хвилину ви стали такою потрібною людиною. Але я все забув. Ніщо не зникає безслідно. У нас є спосіб струснути вашу пам'ять. Але я вже намагався пригадати. Не намагайтеся. Це прийде само собою, коли треба буде. Людська пам'ять схожа на фотоплівку. І ми ціле життя тільки й робимо, що намагаємося стерти відбити на ній. Сімонс 20 років працював над цим. Як поновити в пам'яті колись прочитане і забуте. Монтех, хотіли б ви прочитати «Республіку» Платона? Звичайно. Так ось, я – це «Республіка» Платона. Хочете почитати «Марка Аврелія»? Сімонс – це «Марк Аврелій». «Моє шанування», – промовив Сімонс. «Здравствуйте», – відповів Монтех. «Дозвольте познайомити вас з Джонатаном Свіфтом, автором гострої політичної сатири «Подорожі Гулівера». А цей добродій – Чарльз Дарвін, ось Шопенгауер, це Ейнштейн, а цей поруч зі мною – Альберт Швейцер, добрий філософ. Ось ми всі перед вами». Арістофани, Махатма Ганді, Гаутана Будда і Конфуцій, Томас Джеферсон і Лінкольн – до ваших послуг. Ми також Матфей, Марко, Лука та Йоанн. Вони засміялися. «Цього не може бути!» – вигукнув Монтех. «Ні, це так!» – відповів усміхаючись Грейнджер. «Ми також спалюємо книжки. Прочитаємо книжку і спалюємо. Щоб її у нас не знайшли. Мікрофільми не виправдовують себе. Ми весь час мандруємо. Плівку довелось би десь закопувати, а потім повертатися до неї. Це ризиковано. Нас можуть викрити. Отож, ліпше все зберігати в голові, де ніхто нічого не побачить, нічого не запідозрить. Ми всі уривки і шматки історії, літератури, міжнародного права, Байрон, Том Пейн, Макіавеллі, Христос – усе тут, у наших головах. Але вже пізня година. І почалася війна. Ми тут, а місто там, у своїх різнобарвних шатах. Про що ви думаєте, Монтех? Думаю, який же я був дурний, коли намагався щось зробити самотужки, підкидав книжки в будинки пожежників і подавав сигнал тривоги.
Ви робили, що могли. Якщо це робили по всій країні, наслідки були б чудові. Але наш шлях простіший. І на нашу думку, кращий. Ми прагнемо зберегти знання, які нам ще будуть потрібні. Зберегти їх повністю. Поки що ми не хочемо нікого зачіпати чи підбурювати. Але якщо нас знищать, то загинуть і всі знання, що ми зберігаємо. Загинуть, може, назавжди. Ми з певного погляду мирні громадяни. Мандруємо собі занедбаними коліями, ночуємо в горах, і місто дало нам спокій. Часом нас зупиняють, обшукують, але у нас нема нічого недозволеного. Наша організація вельми гнучка, розгалужена, розкидана по всій країні. Декотрі з нас поробили собі пластичні операції, змінили свою зовнішність. Тепер нам дуже важко. Ми чекаємо, щоб скоріше почалася і закінчилася війна. Це жахливо. Але ми нічим не можемо зарадити, бо не ми керуємо країною. Ми лише незначна меншість, голос волаючого у пустелі. Коли закінчиться війна, тоді, може, продамося і ми для чогось. І ви справді вважаєте, що вас слухатимуть? Якщо ні, доведеться знову чекати. Ми передамо книжки з вуст в уста нашим дітям, а ті, в свою чергу, передадуть їх іншим. Багато, звісно, загубиться, але не можна людей примусити слухати. Вони повинні самі збагнути, що трапилося, чому світ вибухнув під ними. Вічно так тривати не може. Чи багато вас? Тисячі на дорогах, занедбаних залізничних коліях. З вигляду ми й не тяги, але в головах у нас ціль бібліотеки. Спочатку все було стихійно. В кожного була якась книжка, котру він хотів запам'ятати. Ми зустрічались один з одним впродовж 20 чи більше років. Створили щось на зразок товариства. Розробили план. Нам потрібно було зрозуміти найголовніше – те, що ми самі по собі ніщо. Ми не повинні були педантами чи зверхніми стосовно інших людей. Ми всього-навсього обкладинки, які захищають книжки від пошкоджень. І нічого більше. Декотрі з нас живуть у невеличких містах. Розділ перший з книжки Туро «Уолден» живе в Грін-Рівер. Розділ другий – Willow Farm, штат Мен. У штаті Меріленд є містечко, що налічує всього 29 чоловік. Навряд чи те містечко коли-небудь кидатимуть бомби. Там зберігається повне зібрання творів Бертрана Рассела. Це містечко можна взяти в руки, наче книжку, перегорнути сторінки. От стільки сторінок у голові кожного жителя. А коли закінчиться війна, тоді якогось дня, якогось року книжки можна буде написати знову. Ми скличемо усіх цих людей, і вони прочитають на пам'ять усе, що знають. А ми все надрукуємо на папері. Може, колись знову настане доба пітьми і доведеться все починати спочатку. Але в людини є чудова риса. Якщо треба починати все з самого початку, вона не зневірюється і не втрачає мужності, бо знає, що це дуже важливо і варто зусиль. «А що ми робитимемо зараз?» – спитав Монтех. «Чекатимемо», – відповів Грейнджер, «і про всяк випадок підемо далі за течією». Він почав закидати багаття піском і землею. Всі допомагали йому, Монтех теж. Люди мовчки гасили багаття. В зоряному світлі вони стояли біля річки. Монтех поглянув на світляний циферблат свого водонепроникного годинника. 5:00 ранку. Минула тільки година, але ця година була для нього наче рік. Над протилежним берегом річки займалася зоря. «Чому ви мені довіряєте?» – запитав Монтех. Чоловік поворухнувся у пітьмі. «Досить одного погляду на вас. Ви давно не дивилися в дзеркало. Крім того, місто ніколи так не вшановувало нас
і не влаштовувала такої погоні за нами. Кілька диваків з головами, напханими віршами. Це не дуже небезпечно для них. Вони це знають, і ми знаємо. Всі знають, поки весь народ не цитує Великої Хартії Вільності і Конституції, все гаразд. Досить того, що пожежники час від часу наглядають за порядком. Ні, городяни нас не чіпають, а вам від них добряче перепало. Вони йшли берегом річки на південь. Монтих намагався розгледіти обличчя своїх супутників. Старі, втомлені, покреслені зморшками, які він бачив при світлі багаття. Він шукав на них радісного виразу, рішучості, торжества над майбутнім, але нічого такого не бачив. Він, мабуть, сподівався, що від них, від тих знань, які вони несли в собі, їхні обличчя світитимуться, наче ліхтарі, рівним світлом. Але ні. Там біля вогнища їх освітлював визблиск полум'я. А тепер ці люди нічим не відрізнялися від інших, що так само мандрували шляхами-дорогами, так само шукали чогось впродовж багатьох років, так само бачили, як гине прекрасне. І ось тепер, уже постарілі, вони зібралися разом, щоб подивитися, як закінчиться вистава і погаснуть вогні. Вони зовсім не були певні, що ті речі, які вони зберігали в пам'яті, примусять зорю майбуття засяяти чистим полум'ям. Вони не були певні нічого, крім одного. Вони бачили книжки. Ті книжки стояли на полицях перед їхніми спокійними поглядами. Ще не розрізані. Вони чекали читачів, котрі колись прийдуть і візьмуть їх. Хто чистими, а хто й брудними руками. Монтех пильно вдивлявся в обличчя своїх супутників. «Не намагайтеся скласти собі враження про книжки по їхніх обкладинках», – сказав хтось. Усі неголосно засміялися і пішли далі вниз за течією. Почувся оглушливий скрегіт. У небі промчали реактивні літаки і зникли. Перш ніж подорожани встигли глянути вгору, Монтех подивився туди, де за річкою лежало місто. Зараз там була тільки слабка заграва. Там залишилася моя дружина. Співчуваю. Найближчими днями всім містам доведеться зазнати лиха, мовив Бренджер. Дивно. Я зовсім не сумую за нею. Дивно. Але я ніби нічого не відчуваю, сказав Монтех. Щойно я подумав. Якщо вона навіть помре, мене це не засмутить. Це недобре. Щось певне зі мною коїться. Послухайте, відповів Гренджер, взявши його за руку. Тепер він йшов поруч і помагав Монтегові пробиратися крізь зарослі кущів, відхиляючи гілки. Коли я ще був хлопчиком, помер мій дід, скульптор. Він був добрий чоловік. Дуже любив людей. Це він допоміг очистити наше місто від нетрів. Нам, дітям, він майстрував іграшки. І взагалі за своє життя, певне, створив мільйони різних речей. Він завжди щось робив власноручно. І коли він помер, я раптом зрозумів. Я плачу не за ним, а за тими речами, які він створював. Я плакав, бо знав. Він ніколи більше нічого не зробить. Не вирізбить дерев'яної фігурки, не годуватиме з нами голубів на подвір'ї, не гратиме на скрипці, не розповідатиме смішних оповідок, так, як умів лише він. А він був часткою нас. І коли він помер, все це пішло з нашого життя. Не було нікого, хто б міг усе робити так, як він. Він був особистістю, дуже потрібною для життя людиною. Я ніколи не міг примиритися з його смертю і часто думав, яких прекрасних витворів не побачив світ, яких смішних історій не почув, скільки голубів, повернувшись додому, не відчули доторку його руки. Він перетворював світ. Він подарував світові нове. Тієї ночі, коли він помер,
світ утратив 10 мільйонів прекрасних вчинків. Монтег ішов мовчки. «Міллі, Міллі», – шепотів він сам до себе. «Міллі, що ви сказали?» «Моя дружина, бідолашна, Міллі. Я нічого не можу пригадати. Думаю про її руки, але не бачу, щоб вони робили що-небудь. Вони просто звисають уздовж тіла, чи лежать на колінах, чи тримають сигарету, от і все». Монтех озирнувся на місто. «Що ти дав місту, Монтех? Попіл? Що давали люди одне одному? Нічого». Грейнджер стояв поруч і теж дивився на місто. «Мій дід казав, кожен має щось залишити після себе. Сина чи картину, чи побудований дім, чи хоч би стіну або пару пошитих власноруч черевиків, або сад, посаджений своїми руками. Щось, чого торкалися твої руки, в чому після смерті твоя душа знайде собі притулок. Люди дивитимуться на дерево, яке ти посадив, чи на квітку, і ти житимеш у них. Мій дід казав, байдуже, що ти саме робиш. Головне, щоб усе, до чого ти торкаєшся, змінювало форму, ставало не таким, як було, щоб у ньому залишилася частка тебе самого. В цьому різниця між людиною, яка просто косить траву на лузі, і справжнім садівником. Той, що косить траву на лузі, помре, і його ніби й не було. А садівник житиме багато поколінь. Грейнджер махнув рукою. Колись, років 50 тому, мій дід показав мені кілька фільмів про реактивні снаряди Фау-2. Вам доводилось коли-небудь з відстані 200 миль бачити грибовидну хмару після вибуху атомної бомби? Це марниця, укол шпильки для пустелі, що лежить навкруги. Мій дід разів 10 прокрутив цей фільм, а потім сказав, може, настане день, коли міста розширять свої межі і впустять до себе ліси, поля і незайману природу. І людям треба нагадувати, що на землі їм відведено дуже мало місця, що вони живуть серед природи, яка легко може забрати назад усе, що дала людині. Їй не важко здмухнути нас з лиця землі одним подихом, чи затопити водами океану просто так, аби показати людині, вона не така вже могутня, якою себе вважає. Мій дід казав, коли ми постійно не відчуватимемо її поряд з собою вночі, ми забудемо, яка вона грізна і могутня. І тоді природа одного чудового дня прийде і поглине нас. Розумієте? Грейнджер повернувся до Монтега. Дід давно мертвий, але якби можна було придивитися до мого мозку, то в його звивинах ви побачили б відбитки дідових пальців. Він торкнувся мене своєю рукою. Я вже казав, він був скульптором. Ненавиджу римлянина на наймення статус-кво. Говорив мені він, дивися, на все з подивом, живи так жадібно, ніби через 10 секунд помреш. Намагайся побачити світ. Він прекрасніший за будь-яку мрію, створену на фабриці і плачену грішми. Не проси гарантій, не шукай спокою. Його зараз не існує на білому світі. А коли і є, то він родич мав пеліниця, що висить день і ніч на дереві вниз головою і спить. Спить протягом усього життя. «До дідька!» – сказав він. «Струсуни дерево! Хай теледащо гепнеться об землю! Дивіться!» – вигукнув Монтех. Цієї миті почалася і закінчилась війна. Пізніше ніхто з Монтегових супутників не міг пригадати, чи він взагалі щось бачив. Миттєвий спалах і ледь чутний рух. Протягом цієї миті там, на горі, на висоті 10-5 однієї милі промчали певні реактивні літаки,
наче пригорща зерна, розсипана велетенською рукою сівача. І відразу, дуже швидко, і водночас жахливо повільно почали падати на ще заспане місто бомби. Власне кажучи, бомбардування закінчилося. Щойно літаки, які мчали зі швидкістю 5 тисяч миль на годину, вийшли на ціль. І прилади попередили про це пілотів. І так само блискавично, мов змах коси, закінчилася війна. Воно закінчилося. Щойно пілоти натисли на бомбоскидачі. А за наступні 3 секунди, короткі 3 секунди, поки бомби падали на ціль, ворожі літаки вже зникли ген за небокраєм, невидимі, наче куля, в яку не вірить дикун, бо не бачить її. Але його серце вже пробите, тіло, наче підтяте, падає на землю. З жил бухає кров, мозок марно намагається втримати останні уривки дорогих спогадів і, не встигнувши збагнути, що трапилося, вмирає. Так, у це важко повірити, то був один єдиний миттєвий порох. Але Монтег бачив змах величезного сталевого кулака, підведеного над далеким містом для удару. Він знав, зараз почується скрегіт реактивних літаків, який після всього скаже: «Руйнуй, не залишай каменя на камені, загинь, помри!» Монтег на якусь мить затримав бомби в повітрі. Затримав розумом і руками. Безпорадно простягнулися до них. «Тікайте!» – кричав він до Фабера. «Тікайте!» – кричав до Кларіс. «Рятуйтесь і тікайте звідти!» – кричав до Мілдред. Та раптом пригадав. Кларіс мертва, а Фабер поїхав з міста. Десь глибокими міжгір'ями мчить по країні автобус від одних руїн до інших. Хоч і руйнування ще не почалось, але воно висіло в повітрі. Воно неминуче. Перш ніж автобус пробіжить ще 50 ярдів по шосе, місто, куди він поспішає, перестане існувати. А місто, звідки він їде, перетвориться зі столиці на величезну купу сміття. А Мілдред, рятуйся, тікай! На якусь частку секунди, поки ще бомби висіли в повітрі на відстані ярда, фута, дюйма від даху готелю, в одній з кімнат він побачив Мілдред. Вона, нахилившись уперед, вдивлялась у моготливі кольорові стіни, з яких до неї говорили, говорили, говорили родичі. Вони трохтіли, потякали, називали її на імення, сміхалися до неї і нічого не казали про бомбу, що повисла над готелем. Ось уже півдюйма, чверть дюйма. Мілдред жадібно вдивлялася у стіни, наче шукала там відгуку своїм тривожним безсонних ночей. Вона стривожено, неспокійно тяглася до стін, мов прагнула пірнути у цю барвисту круговерть, зануритися в неї, потонути в її щасливій яскравості. Впала перша бомба. Мілдред, може, та чи не знатиме, хто про це? Може, величезні радіо і телевізійні станції з їхніми променистими кольорами, грою світла, порожньою балканиною, найперші підуть у небуття? Монтег, падаючи до лілиць, побачив, відчув, чи йому здалося, що бачить, відчуває, як у кімнаті Мілдред погасли стіни, як вони з чарівного кристала перетворилися на звичайне дзеркало. Він почув, як Мілдред закричала. У тієї мільйонної частки секунди, що їй залишилося жити, побачила на стінах відбиток свого обличчя. Вона жахала своєю порожнечою, самотня в порожній кімнаті, пожирала очима саму себе. Вона зрозуміла нарешті, що це її власне обличчя, і швидко глянула на стелю. І тієї ж миті весь готель завалився, впав на неї разом з тими стінами, цеглою, металом, деревом, потяг її вниз на голови інших людей.
а потім разом з ними нижче до самого підвалу, де могутній вибух безглуздо розривався з усіма раз і назавжди. Я пригадав, Монтех вчепився в землю, пригадав Чикаго. Це було в Чикаго давно-давно. Міллі, ось де ми зустрілися. Тепер пам'ятаю, в Чикаго. Давно-давно. Оглушливий вибух струсунув повітря. Вибухова хвиля прокотилася над річкою. Перекинула людей, наче камінці, доміно. Збурила річку водяними смечами. Здійнялася стовп куряви. І застогнавши у коронах дерев, помчала далі на південь. Монтех ще сильніше притиснувся до землі, ніби хотів урости в неї, і міцно заплющив очі. Тільки мить розплющивши їх, побачив, що місто злетіло в повітря. Бомби і місто помінялися місцями. Ще одна неймовірна мить. І нове, невпізнане місто надзвичайно високими будівлями, яких ніколи не було, про які ніколи не мріяли, яких ніколи не зводив жоден будівничий, з будинками, що їх створили бризки розпорошеного бетону та виблиски роздробленого металу в плутанині уламків, де двері стали вікнами, а покрівлі – підмурівками, сяючи мільйонами кольорів, наче лавина, що здіймалися вгору, замість спадати вниз. Це місто, мов химерна фреска, застигло в повітрі, перекинулось і впало на землю. Оглушливий гуркіт сповістив про його загибель. Монтех лежав. Цементна пилюка запорошила йому очі. Набилася в рот крізь міцно стулені губи. Монтех задихався і плакав. І раптом пригадав ще щось. Що це? Так, розділи з Еклезіаста і Откровень. Частина однієї книжки, частина другої. Мерщій, щоб не забути. Поки мене цей струс, поки вщухне вітер. Еклезіаст, ось він. Пристиснувшись до землі, що здригалась від вибухів, він потемку повторював слова, повторював знову і знову, і вони були прекрасні і довершені. Тепер реклама зубної пасти Денем не заважала йому, ніби провідник стояв перед його уявним зором, дивився на нього. От і все, промовив хтось. Люди лежали судомно ковтаючи повітрям у риби на березі. Вони чіплялися за землю, як дитина підсвідомо чіпляється за знайомі речі. Дарма, що вони мертві й холодні. Байдуже, що трапилося чи трапиться, чепившись пальцями в землю, широко роззявлявши рота, люди кричали, щоб у них не поламалися барабанні перетинки, щоб не збожеволіти, кричали Монтех, чинячи опір вітру, що різав обличчя, шматував губи, вимушував текти кров з носа. Монтех дивився, як поволі лягається густа хмара пилу, як разом з нею на світ опускається велике безгуміння. Йому здавалося, він побачить кожну порошинку, кожну травинку, чує кожен крик, шерех, шепіт, що народжувалися у цьому світі. Разом із хмарою на землі осідала тиша, даючи живим спокій і час, щоб роздивитися, зрозуміти і відчути реальність нового дня. Монте глянув на річку. Мабуть, ми підемо берегом. Він позирнув на занедбану залізничну колію. А може ми підемо цим шляхом чи великими дорогами і матимемо час усе обміркувати, а згодом, коли все вляжеться, зосередиться в нас, воно знову вихлюбнеться назовні в наших словах і наших вчинках. Багато що буде неправильно, але багато що буде й так, як треба. Тепер ми починаємо свій шлях. Ми споглядатимемо світ, побачитимемо, як він живе,
говорить, який він насправді. Тепер я хочу бачити все, і хоч те, що я побачу, не буде ще моїм. Колись вона зільється зі мною в єдине ціле і стане мною. Тож подивись на світ, що лежить перед тобою. Господи, подивись на те, що навкруги тебе тут, ген, там. Лише тоді ти зможеш по-справжньому доторкнутися до цього світу, коли він усотається в тебе, в твою кров, і разом з нею мільйон разів на день обернеться в твоїх жилах. Я так міцно вхоплю його, що він уже більше не випручається. Колись я міцно його вхоплю, тепер я лише доторкнуся до нього одним пальцем, але це тільки початок. Вітер ущух. Люди ще лежали напівзабуті, неспроможні підвестися і почати новий день з його турботами, розпалювати вогнище, куховарити, рухатися, йти. Вони лежали, блимаючи запорошеними очима. Чулося дихання, спершу уривчасте, потім спокійніше. Монтех сів, але пробував устати. Його супутники теж заворушилися. На чорному прузі небокраю забовоніли слабкі відблиски сонця. Повітря було холодне і пахло вологою. Мовчки підбився Грейнджер. Лаючись, обмацав руки й ноги, по його щоках котились сльози. Важко човгаючи, він спустився до річки і подивився вгору проти течії. «Все зрівняли з землею», – сказав він після тривалої мовчанки. «Міста нема, лише жменя попелу. Місто щезло». Він знов помовчав. «Цікаво, чи багато хто зрозумів, що так буде? Чи багатьох це заскочило зненацька?» Хтось дістав з кишені шматок паперу, черкнув сірником, підпалив його, та вогник поклали суху траву й листя, потім підкинули гілочок. Вологе віття сичало й тріскотіло, але зрештою зайнялось, і вогнище розгорілося в ранішньому повітрі. Зійшло сонце, люди мовчки присунулися до багаття, незграбно схиляючись над вогнем. Перші промені сонця торкнулись їхніх потилиць. Грейнджер розгорнув промаслений папір і вийняв шматок бекону. «Поснідаємо, а тоді повернемо назад і подамося проти течії. Ми там будемо потрібні». Хтось подав невеличку сковорідку, на неї поклали бекон і поставили на вогонь. За хвилину бекон уже шкварчав і підстрибував, сповнюючи ранкове повітря смачним запахом. Люди мовчки спостерігали за цим дійством. «Фенікс», – раптом сказав Грейнджер. «Що? Колись у давнину жив на світі дурний птах на ім'я Фенікс. Кожні кілька сотень років спалював себе на вогнищі. Мабуть, той птах був кровним родичем людини. Але згорівши, він щоразу відроджувався, поставав з попелу. І ми, люди, схожі на цього птаха. Але маємо одну перевагу. Ми знаємо, яку дурницю робимо. Ми знаємо всі дурниці, які наробили за тисячі років. А що ми це знаємо? І завжди можемо озирнутися на них, то можна сподіватися, коли-небудь ми перестанемо розпалювати ці погребальні багаття і стрибати в вогонь. Кожне покоління залишає нам людей, які пам'ятають про помилки людства». Він зняв сковорідку з вогню, почекавши, поки бекон трохи остигне, всі заходилися їсти. «Тепер підемо проти течії», – вів далі Грейнджер. «І пам'ятайте одну важливу річ. Самі ми нічого не варті. Ми ніщо. Але те, що ми зберігаємо в собі, колись може допомогти людям. Проте навіть тоді, коли ми вільні мали в руках книжки, то не користувалися з усього, що вони нам давали. Ми й далі поплюжили пам'ять померлих. Ми плювали на могили тих, хто жив до нас. Невдовзі за тиждень, місяць, за рік
ми зустрінемо багатьох самотніх людей. І коли вони нас запитають, що ми робимо, ми скажемо, згадуємо. І тому зрештою переможемо. Колись ми згадаємо так багато, що зробимо найбільший в історії екскаватор. Викопаємо найглибше з усіх могил і навіки поховаємо в ній війну. А тепер готуємося в дорогу. Насамперед ми повинні побудувати фабрику дзеркал і цілий рік випускати дзеркала. Дзеркала й нічого більше, щоб люди могли добре роздивитися себе в них. Вони поснідали і загасили багаття. День розгорявся дедалі яскравіше, наче хтось підкручував гніт у величезній лампі. В кронах дерев влаштувалися птахи, які покинули були свої гнізда, а тепер повернулися назад. Монтех рушив на північ. Озирнувшись, він побачив, що всі йдуть слідом за ним. Здивований, він ступив у бік, щоб пропустити Гренджера, але той лише подивився на нього і кивнув. Монтех пішов уперед. Він глянув на річку, на небо, на ржаву колію, що бігла назад, туди, де були ферми і сараї, повні сіна, куди вночі приходили втікачі з міста. Колись, потім, через місяць чи через півроку, але не пізніше, ніж через рік, він знову вже сам пройде по цих місцях і йтиме доти, доки не дожене тих, хто пройшов цим шляхом раніше за нього. А тепер перед ним лежала довга дорога. Вони йтимуть цілий ранок до полудня. І коли вони йшли мовчки, то тільки з однієї причини. Кожному було про що подумати, кожному було що згадати. Пізніше, коли сонце підіб'ється високо і зігріє їх, вони почнуть розмовляти, чи просто розказувати про те, що вони запам'ятали, щоб пересвідчитися. Все це зберіглося в їхніх головах. Монтех відчув, що і в ньому повільно прокидаються, оживають слова. І коли настане його черга, що він скаже? Чи він цього дня може сказати таке, щоб хоч трохи полегшити їм шлях? На все свій час. Так, час руйнувати і час будувати. Так, час мовчати і час говорити. А вже ж це так. Але що це? Що? Є щось таке? Щось є. Є. І по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 разів кожного місяця, приносячи свій плід. А листя, дерева зцілює народи. Так думав Монтех. Ось що я скажу їм о півдні. О півдні, коли ми прийдемо до міста.